Батьки героя бреставчанина Дмитрія Гвішані, былого курсанта військової академії, який загинув, допомагаючи людям у полихаючому тягніку, дозволили присвоїти традиційному міжнародному турніру по рукопашним бої ім'я свого сина. По їх ініціативі на турнір вручається і кубок за особисту мужність лепшому бойцу воєннослужащому. Сюлета на турнір приїхали каля 60 спортсменів, серед яких і гості з Росії, України і Таджикистана. Большое поколение людей уже с начала турнира, 15 лет, это действительно много. И те спортсмены, которые начинали еще юношами, уже давно сейчас уже мастера спорта международного класса, и они уже и в качестве судей, и в качестве тренеров и представителей. Патриотическая вещь – это обязательно. Подвиг человеческий, он не только в военное время присутствует, он присутствует в обычной жизни. І такі моменти потрібно учитывать. На сьогодні турнір набув статус не тільки міжнародного і гонорового, але й має важну спортивну складаючу, у тим ліку і для спеціальної підготовки правоохоронників. Что касается рукопашного боя, это один из прикладных видов спорта, непосредственно связанный с подготовкой сотрудников правоохранительных ведомств, который развивается в Брестской областной организационной структуре «Динамо». У нас офицеры, которые отвечают за подготовку, непосредственно курируют это направление, развивают этот вид спорта. Тому він і став таким запотребованим і популярним серед прихильників усходніх видів одиноборства в різних стилях – карате, рукопашного бою, ушу, таеквондо і інших. Ребята хорошо готовятся к этому турниру, потому что турнир является престижным, один из престижных турниров, поэтому борьба будет очень сильной. Занимался боксом всю жизнь, классическим. Вот. Меня позвали тренировать в спортивный клуб «Бусидо». Вот, там тренирую бокс, и за клуб выступаю иногда на соревнованиях. Вот сейчас в качестве клуба «Бусидо» вот выступаю, представляю свой клуб. Доволі популярним турнір став не тільки для починаючих спортсменів. Майстри одиноборства тут так само можуть оцінити свій рівень підготовки і показати на татамі все те, чому вони вчилися не один год. Увогуле, усходні види одиноборства набувають все більшу популярність серед молоді. А у Брестській області за останні роки виросло навіть ціле покоління майстрів. Організували споборництво Головне управління ідеологічної роботи по справах молоді Брестського облвиконкама, обласне управління фізичної культури, спорту і туризму, організаційна структура «Динамо» і обласний комітет БРСМ. Юрій Пєчук, Сергій Матвійчук, телерадіокомпанія «Брест».